наступного року у Смілі збільшать вартість харчування дітей в дошкільних навчальних закладах. Про це йшлося на засіданні профільної депутатської комісії з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, засобів масової інформації. З 1 січня 2021 року вступає в силу новий санітарний регламент. Цим санітарним регламентом обмежене вживання солі, цукру. Це дуже важливо, розумієте? Тому харчування має бути якісним. І це стосується і, звичайно, наших дітей, тому що від харчування залежить їхнє здоров'я. На жаль, здоров'я зараз малечі, починаючи із садочків, воно падає. Тому нам треба зробити все можливе, щоб діти отримували якісні послуги із харчування. Нині планують збільшити вартість денної норми триразового харчування, а також відсоток батьківської доплати за харчування. Якщо наразі батьки сплачують лише 60% від загальної вартості харчування, а різницю у 40% компенсовують з міського бюджету, то найімовірніше, вже на початку наступного року батьківська доплата збільшиться ще на 10% і становитиме вже 70% від загальної вартості. В минулому році частина батьківської плати становила 60%. В цьому році, так. Да. А на 21-й пропонується встановити 70% від вартості. Чого так? Тому що збільшується сама вартість за день. Так як зараз сплачуємо, цифр я не брала, щоб точно сказати, зараз сплачуємо за день в ясельній групі десь 18 гривень трьохразове харчування. То хочемо, щоб на наступний рік хоча б 23 гривні і 50 з чимось там копійок було воно. А на міський бюджет покласти велику суму, теж покладається велика сума в зв'язку з цим зростанням. А дітям треба, щоб було харчування якісне і калорійне, відповідно. Підприємці відмовляються надавати послуги, тому що вони не можуть за ті кошти, що ми закладаємо, не можуть надати якісне харчування для дітей. Підприємців штрафує і провіряє держсанстанція, держепідемстанція, держпрожитслужба. Да. Тому така ситуація. Дозволяється збільшувати частину коштів, щоб батьки сплачували. Є ще норми споживання продуктів харчування добова на малечу, на дітей 6-10 років і на дітей 10 і старше. Будь ласка, вивчіть це питання, доцільність, тому що пропонує управління освіти зараз збільшити батьківську плату. Було 60 на 40, зараз 70 на 30. Тому це те, щоб ми не наламали дров. Добре. Я думаю, що ми залучимо фахівців, розглянемо питання це, тому що обов'язково треба залучити приватних підприємців, і обов'язково, я думаю, треба проводити роботу з батьками, що батьки повинні насамперед. І управління освіти, тому що в них є там товарознавці, є економісти.